Ідуть роки, життя листки перегортає, а біль від втрати навіки в душі чомусь не замовкає. Шановні гості, викладацький та учнівський колектив школи, дорогі батьки! Ми зібрались сьогодні, щоб вшанувати пам'ять видатної людини, відданого патріота України, випускника вашої школи, генерал-полковника Геннадія Петровича Воробйова. Генерал-полковник Геннадій Воробйов з позивним «Вільний» завжди займав активну громадянську позицію, докладав великих зусиль для розвитку Збройних сил України та підготовки висококваліфікованих офіцерських кадрів. До слова запрошується міський голова Дикий Геннадій Анатолійович. Білоцерківська міська рада Київської області, виконавчий комітет, рішення від 22 серпня 2017 року про увіковічення пам'яті генерал-полковника Геннадія Воробйова. Встановити меморіальну дошку на фасаді Білоцерківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 імені генерал-полковника Геннадія Воробйова Білоцерківської міської ради Київської області на честь генерал-полковника Воробйова Геннадія Петровича. До слова запрошується головний інспектор Міністерства оборони України генерал-лейтенант Хомчак Руслан Борисович. Дорогі школярі, сьогодні знаменний день. День, коли школа, в стінах якої навчався Воробйов Геннадій Петрович, названа іменем свого учня, який в подальшому став видатною постаттю в історії української армії і в історії нашої незалежної України. Генерал-полковник Воробйов – людина, яка достойно пройшла свій життєвий, хоч і короткий шлях, і вам є ким пишатися. Я хотів би побажати школярам, щоб ви брали приклад з людини, іменем якої названо сьогодні вашу школу. Дуже багато прикладів можна взяти іменно з поступків, вчинків і рішень Геннадія Петровича. Маю честь за дорученням міністра оборони України, генерала армії України Полторака Степана Тимофійовича висловити подяку батькам, вчителям, які навчали Геннадія Петровича, командирам, які супроводжували, допомагали і керували під час достойної служби Геннадія Петровича, і всім тим людям, друзям, родині, які були поруч з такою великою, шановною, поважною людиною. Подяка адміністрації, педагогічному учнівському колективу Білоцерківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 7 імені генерал-полковника Геннадія Воробйова за вагомий внесок у національно-патріотичне виховання молоді, утвердження любові до батьківщини, виховання громадянина-патріота України, шанобливого ставлення до національних надбань українського народу, наслідування найкращих прикладів мужності та звитяги борців за свободу і незалежність України, як з історичного минулого, так і захисників, які сьогодні відстоюють суверенітет і територіальну цілісність держави у боротьбі з зовнішньою агресією та з нагоди присвоєння імені генерал-полковника Геннадія Воробйова, міністр оборони України, генерал армії України Полторак. Дякую. До слова запрошується перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Колесник Ігор Іванович. Шановні присутні, сьогодні знаменна дата не тільки мешканців міста, вчителів і учнів школи, але знаменна дата во всіх Збройних силах України. Сьогодні вшановується пам'ять нашого командира, наставника, вчителя, такого ж, який вчив, сам вчився і вчив нас. Від молодих лейтенантів до генералів, які зараз очолюють Збройні Сили України. Приклад життя Геннадія Петровича буде для учнів цієї школи моральним
стимулом в житті. Ми надіємося, весь особовий склад Збройних сил України, що з сьогоднішнього дня випускники цієї школи будуть поповняти ряди Збройних сил України, продовжувати шлях Геннадія Петровича. І в цій школі народиться багато ще генералів, адміралів і офіцерів, які будуть прославляти нашу державу і захищати її терен. Від імені начальника Генерального штабу, Головнокомандувача Збройних сил України, генерала армії України Муженка Віктора Миколаївича, хочу передати слова подяки міському голові і всьому корпусу депутатів за прийняте рішення, керівництву школи, всьому викладацькому складу, учням за підтримку цього рішення. І дозвольте вручити подяки. Геннадій Анатолійович. До слова запрошується генерал армії України Кузьмук Олександр Іванович. В цей дійсно сонячний, теплий вересневий день, перший день осені, коли наші українські діти вчетверте під час війни ідуть в школу. І нічого їм не завадить навчатися, щоб потім будувати зрозумілу, прекрасну, квітучу державу. От якраз і тому присвятив своє життя служіння батьківщині Геннадій Петрович Воробйов. Тому що тут, в Білій Церкві і інших містах не ступав чобіт ворога, а був зупинений на самому початку. І в цей день мене переповнюють слова вдячності педагогічному складу, учням школи, героїчної 72-ї бригади імені Чорних Запорожців, міському голові, міськвиконкому, міської ради за таке шляхетне спільне рішення, щоб школа номер 7 носила ім'я Геннадія Петровича Воробйова. Це не вилікує серця мати, батька, рідних, близьких, дітей, друзів, товаришів, побратимів. Але я замислююсь, а от коли ми назавжди прощаємося тих, кого втрачаємо, ми кажемо по-християнськи вічна пам'ять і не замислюємось, а де ж вона, та вічна пам'ять? Здається, у добрих людей і справжніх людей є. І вона на стіні от цієї школи. І віками наші діти будуть приходити навчатися і будуть дивитися. Ця школа несе ім'я справжнього офіцера, генерала честі. Я хотів би побажати насправді маленьким українцям, які сьогодні розпочинають новий етап свого життя, щоб на ближчий час вони навчались в мирній,
Україні. Щоб ніхто на ближчий час, яка можна скоріше, не йшов туди на фронт чи не повертався. І щоб ваше дитинство було обов'язково і воно буде щасливим. Низький уклін вам за те, що ту службу, служіння народу і своєї вітчизні Геннадій Петрович Воробйовим переходить в ці стіни і назавжди. І з початком вас навчального року. До слова запрошується директор школи Шуліпа Наталія Борисівна. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на честь Воробйова Геннадія Петровича, випускника нашої школи 1978 року. Шанування його пам'яті – це наш святий обов'язок, наша шана і гордість справжніх героїв. Геннадій Петрович стане прикладом мужності, справжнього патріотизму для багатьох майбутніх поколінь. І меморіальна дошка, яку ми сьогодні відкриваємо, буде тому підтвердженням. Розпочинаємо урочисту церемонію відкриття меморіальної дошки. Thank you.